Всім привіт-привіт! Сьогодні вирішила довести до ладу свої нігті, і я маю вже такі довгенькі нігтики і хочу зробити з них квадрат. Звичайно, з натуральних своїх нігтів ідеальний квадрат я зробити не зможу, і чому далі трохи покажу вам все детальніше. І так, щоб підпиляти нігті, треба гарно схватити ось так пилочку, щоб зробити квадрат, щоб впевнено тримати пилку. І щоб зробити квадрат, треба тримати саму пилочку. Паралельно нашого нігтя, вільного краю. Так, не треба її завалювати вниз і вгору. А далі треба підпиляти бокові паралелі. Ну, в принципі, нічого складного. Саме складніше це, коли робиш сама собі, бо ти весь час крутиш, вертиш, повертаєш той пальчик, і частіше за все я його дуже вниз туди нахиляю, і тому квадрат не так добре пиляти. А якщо ви працюєш на клієнті, то можна дуже добре вертіти пальчиком, якщо, звісно, не нігті бувають такі, точніше, не нігті, а пальці, напружені пальці, що взагалі неможливо щось повернути і складновато так працювати. Хто з цим спіткався, напишіть в коментарі, бувають у вас такі клієнти, чи, можливо, ви самі такий клієнт чомусь не можете розслабитись і весь час напружуєтесь, то намагайтеся і Розслабити свої пальчики, тоді зручніше і швидше буде працювати майстру, і все буде окей, просто довіртесь, особливо коли ви вже не в перший раз приходите до майстра. Ось таким чином я підпилю свої нігтіки. Як поводжу себе, я чесно не знаю, бо я один раз лише була колись на манікюрі в майстра, а далі вже почала робити сама собі манікюр, Тож, що я не можу сказати, як ведуть мен, мої пальці на манікюрах, то невідомо. Далі продовжую підпилювати, трошечки дліншим залишаю середній пальчик, вказівний трохи не вистачає бокових паралелів, там видно, бо він трошечки закручений. І дівчата. Сьогодні я не буду нічого підправляти, залишу так, як є. Сьогодні просто зробимо манікюр на натуральних нігтях, без якихось ремонтів, ідеальних підправлянь і чогось такого. Зараз я збиваю вугли, ось таким чином, запам'ятайте, а не збоку закругляємо з під низу пилочкою. Наступним етапом, після пиляння я буду приступати до манікюрчику, але зараз я хочу показати на початку, чому мої квадрати не ідеальні. Подивіться, у мене бокова паралель закручена просто на середньому пальці. Як її відремонтувати, треба накласти з того боку багато матеріалу, а пізніше піднігти все то випиляти. Але я не хочу того робити, залишу свою довжину, накладу догори бази і так буду ходити. Спробую як можна краще зробити вирівнювання, а там вже вийде, як вийде. Або можна ще зробити нарощування, або, так як я сказала, накладати матеріалу. Тільки тоді можемо підрівняти і зробити ідеальні нігтики, як з картинки, скажімо так. Ну, а далі вже я приступаю до манікюрчику. І буду робити сьогодні звичайний класичний манікюр за допомогою ремувера. Ось так боковою стороною я віддвигаю пельсиновою паличкою кутикулу легенькими, такими підштовхуючими рухами. Самим центром я не рухаю кутикулу, бо так швидше травмуєш собі і робиш неприємно апельсиновою паличкою. Ось таким чином далі видно вже гарно, подивіться, саму. Грань, скажімо так, кутикули, яка відросла, хто не знає, де та грань. Придивіться, дуже така канавка, скажімо так, йде за сухою шкіркою. Далі я просто накладаю ремувера і чекаю одну або дві хвилини, залеже, тому, як розм'ягчається там все, і відстає наш птик під кутикулою. Заходжу навіть далі туди біля бокових паралелів. Щоб гарно було теж там почистити, бо ми комбі, коли робимо, також туди заходимо фризою, так і там чистимо, і таким чином я зроблю теж ремувером. Трошечки ще підштовхую апельсиновою паличкою, щоб як можна далі зайшов ремувер і там далі все зробив м'якішим Терії, щоб ми змогли пізніше відідрати його апельсиновою паличкою. Хочу сказати, що працювати все ж таки краще з ремувером. Хто робить там класичний, то. Просто з водою, ну так можна і так зробити, але все ж таки впевненіше працювати з ремувером, бо він. Дуже добре розчиняє ось ті шкірочки, які поприликпали. не завжди водою воно так відстає і гарно розчиняє їх, а нам їх все ж таки треба прибирати, особливо коли буде наступне покриття, щоб далі не було якихось подальших відчарувань, і також, щоб можна було якнайкраще зробити прокрашування біля кутикули, бо по якихось там шкірочках ваш пензлик буде просто скликати, стрибати і буде така хвиляста. Лінія прокрашування. Далі я вже ножицями зрізаю собі кутикулу. подивіться, Вона така середня, не м'яка, не, не суха, так, ну ідеальна, скажімо так, для зрізу. Ось таким чином позрізала і за бажанням можемо ще зашліфувати за допомогою шару нашу кутикулу. Далі я намагалась нанести базу, вже треба використати ці бази, які я вам вже показувала не раз, і подивіться, за того, що вона рідка і дуже пече в лампі, в мене вийшло нерівне вирівнювання. Що сталося? Сталося так: я наклала нормальний такий шар бази, не товстий, не тонкий, і помістила в лампу на. Неповну потужність. І воно просто розплилося, не встигло схватитись, скажімо так. Ось таким чином вийшло і доведеться мені то все здирати. Якби я поставила на повну потужність, база ця дуже-дуже пече в лампі, я би просто не витримала, не дочекалась, доки вона заполімеризується. Треба хоча б декілька секунд почекати, тих, щоб вона схватилася, інакше, виходить, ось таке, що в нас просто все розтікає, і вирівнювання йде до одного місця, скажімо так. Просто розпливається, таким чином, і геля розпливається, і база розпливається. База там, та фіолетова, сильно осідав пігмент, тому я її замінила все ж таки на ось таку блакитну. За рахунок того, що я робила тоненький шар підложки молочною базою, у мене біля кутикули. Такий, скажімо, трошечки щось подібне на градієнт вийшло, і до речі, мені дуже добре подобається такий варіант. Можна так робити. Нігті ось такі вийшли гарні і далі хочу трошечки додати дизайну, нічого такого заумного і якогось креативного не буду сьогодні робити. Я маю декілька аркушів, ось таких слайдерів, які вже давно лежать, і треба їх використати нарешті, вже і зробити собі якийсь гарний цікавий манікюр. Дивіться, ось такі цікаві водні слайдери, хоч я не дуже полюбляю водні слайдери, ви вже чули не раз це відео, і хочу туди додати ще ось цих білесеньких бусинок, так? Спробуємо щось зробити, щось цікавеньке. Що треба зробити з водними цими? Так, їх просто треба вирізати і помістити в воду. Вирізати треба точно. Дівчата саме точно треба вирізати слайдер. Бувають такі наклейки ось сьогодні. Що там немає такої, скажімо, плівочки додаткової. Я не маю на увазі ту плівочку, що захисна зверху, а йде ще одна плівочка. Тобто сам слайдер є суцільний з однією плівкою, яка приклеєна до, до підложки. Так? Буває таке, що окремо йде сама, сам малюнок, цей, а буває суцільна плівка, прозора і малюнок. Це все одна така графічна робота, скажімо так. І ось, коли вона суцільна, треба ось так. Ретельно все вирізати, бо якщо ви грубо виріжете якийсь там коло якесь здорове, то тоді вже просто у вас буде прозора плівка, і воно може цей малюнок не вміститися на ваш нігодь. Тож дивіться, які наклейки, якщо ви вже брали, знаєте, що там плівочка, ця наклейка сама одна єдина без суцільної плівки, тоді вже можете вирізати грубо, скажімо так. Якщо ж все таки на суцільному, все Сама прозора, і між цією прозорою зроблене ось таке графіті, малюночок якийсь, то тоді вже треба ретельно вирізати. І це займає, до речі, зайвий час. Мені це не подобається на Aliexpress я замовляла. Також наклеєчки, коли я вам показувала. Також у водні, і там не було такої суцільної плівки. воно не суцільне було, а окремо нанесений малюнок, а окремо сам папер сама підложка. Не плутайте, бо зараз я знаю, що посипляться коментарі, що треба було зняти захисну плівку. Ні, дівчата, захисна плівка знята це все суцільна плівка, з якої зроблено ось сам цей слайдер. Так? Далі вже я розмочила, приклеїла до нігтя прямо на липкий шар і з сухою серветочкою, безворсовою ось так притиснула, щоб воно розрівнялося. Далі я все ж таки не задіяла ті бусини. Мені сподобався такий варіант. Я перекрила матовим топом. Дуже полюбляю, коли йдуть наклеєчки, і перекриті намальовані матовим топом. Просушила також в лампі. Додатково я нічим не закріпляла ці слайдери. Якщо бажаєте, можете нанести тоненький шар прозорої бази каучукової, дуже тоненький, а тоді вже перекривати топом. Ось такий вийшов у мене результат. Я чекаю ваших коментарів, як вам такі нігті, робота, дизайн і взагалі в цілому відео. Якщо воно вам сподобалось, оцінюйте лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.